Технологія тривимірного друку з удосконаленням відкриває усе більше можливостей. А для 9-річного мешканця Балтимора захоплення 3D-друком буквально відкрило двері до Білого дому, куди його запросив сам Барак Обама. Про юного дослідника, який мріє допомагати людям, розповідає моя колега Тетяна Харченко. Цей ведмедик, диснеївський красуня, замок звірів і чашка зі знаком питання – лише кілька іграшок, які надрукував на 3D-принтері Джейкоб Легет. Ця паличка особлива, з неї запускав мильні бульбашки президент Обама. 9-річний хлопець був серед групи учнів, які нещодавно презентували свої винаходи на щорічному науковому ярмарку в Білому домі. Джейкоб, та тут у тебе ціла низка товарів. Ану, поясни мені, що до чого? Науковий ярмарок у Білому домі був найкращим днем у моєму житті. У пивниці родинного дому Джейкоб щодня береться за справу, яку любить найбільше. Я щодня роблю якусь одну річ. Це, наприклад, майже готова. Ось чашка, яку я сам надрукував. Малий зберігає список задумів, які ще треба втілити у життя. Вибрати, що саме надрукувати, завжди дуже важко. Тому я записав усі ідеї та підказки, як краще робити, до журналу. Тож, коли я приступлю до друку, журнал стане мені в пригоді. Джейкоб вивчив ази 3D-друку минулого літа у фундації «Цифрова затока», яка підтримує юних дослідників. Джейкоб справді захопився 3D-друком, і це було чудово. Ми раді, що він навчався у нас протягом літа. Допомагав усім на заняттях і багато чому навчився сам. Хлопець отримав свій власний 3D-принтер від компанії, яка була вражена його листом. В ньому малий попросив подарувати йому принтер, в обмін обіцяв написати відгук, наскільки зручною в використанні для дітей є машина. Джейкоб почав захоплюватися технологіями ще змалечку. Йому подобалося сидіти на колінах у батька, коли той працював на комп'ютері, і гратися з його айпедом. Тепер Джейкоб моделює свої тривимірні принти за батьковим комп'ютером. Мені подобається це заняття, бо воно дає мені можливість надрукувати безліч різноманітних речей і при цьому експериментувати. Ентузіазм Джейкопа та його любов до 3D-друку врешті-решт привела його до Білого дому. Там він запропонував Бараку Обамі створити дитячий науковий комітет. Нам потрібно створити групу дітей-радників, які пояснювали б нам, що їм подобається робити і як нам разом покращити підхід до наукової освіти. Цю ідею мені підказав Джейкоб, і ми до неї прислухаємось. В арсеналі досягнень Джейкопа вже є чорний пояс тхеквондо, а ще він гарний кухар. Але на цьому малий не збирається зупинятися. Він мріє також навчитися допомагати іншим. Найперше, я хотів би навчитися виготовляти штучні органи. Далі – розробити програму для безперебійного забезпечення їжею. І ще мрію розробити роботів, які будуть допомагати літнім людям. Цей список звучить неймовірно, але хлопець запевняє, що роботу над тим, щоб втілити ідеї в життя, він вже почав. Тетяна Харченко, Голос Америки.